Доброго ранку, 7.15. Факти продовжують інформувати про головне на цьому мить. У студії Юлія Сенек. 21 раз за минулу добу противник відкривав вогонь по позиціях українських військових на Донбасі. Двоє армійців поранені. Ворог бив по захисниках Кримського, Майорська, Авдіївки, Мар'їнки, Гнутового, Талаківки та Широкиного. Втрат серед українських захисників немає. 161 українець нині перебуває у тюрмах Греції, і їхніми правами там нехтують. Про це повідомила український омбудсмен Людмила Денісова. Вона звернулася до комісара Ради Європи, аби той допоміг звільнити наших громадян. Більшість із заарештованих українців звинувачують в перевезенні нелегальних мігрантів. Омбудсмен пояснила, що українським морякам обіцяють високооплачувану роботу на круїзних лайнерах, яхтах, а потім обманом змушують переправляти нелегальних мігрантів до Європи. Нагадаю, що двох українців Сергія Швайука та Петра Литванчука засудили до 180 років ув'язнення, але напередодні стало відомо, що термін можуть зменшити, адвокати вже готують апеляцію. Та все одно строк світить пристойний – до 25 років тюрми. Слідчий комітет Росії затримав 6 працівників колонії в Ярославлі після того, як у мережу потрапило відео катувань та побиття в'язнів. Ролик, знятий рік тому, оприлюднила «Нова газета». Він обурив правозахисників та активістів. Нагадаю, повідомлення про те, що у цій колонії в'язнів б'ють, з'явилися торік у квітні. Європейський суд з прав людини тоді зобов'язав російську владу провести незалежне медичне обстеження усіх, хто заявив про побиття. Російська влада відповіла, що підстав для кримінальної справи немає і що інформація про начебто не підтвердилося. 2 мільярди гривень стягнули з неплатників аліментів з початку року. Про це повідомляють в Міністерстві юстиції. Станом на середину липня кількість дітей, на користь яких були стягнуті аліменти, сягнула 500 тисяч. Нагадаю, згідно з новим законодавством, батьки, які ухиляються від утримання своїх дітей, можуть потрапити на суспільні роботи, залишитися без водійських прав, а також їм можуть відмовити у виїзді за кордон. На 36 морських пляжах України не можна купатися, повідомляє Центр громадського здоров'я МОЗ України. Дослідження води показали, що на них якість води не відповідає нормам щодо мікроб та кишкової палички. Серед тих, на яких можна купатися, відомі пляжі у Затоці, біля Коблевого, у Миколаєві, а також центральний пляж Маріуполі. Крім того, експерти дослідили і річкову воду. Купатися не можна не більше, як 130 водоймах. Хотіли облаштувати тротуар, а відкопали замок. Просто в середмісті Івано-Франківська комунальники натрапили на залишки легендарної Станіславської фортеці. Про неї відомо ще з 17 століття. Збудували її для оборони міста. За кілька тижнів археологи уже зуміли дістатися до основи старовинного фундаменту в глибину. Це більше 2 метрів. Серед знайденого фрагменти керамічного посуду, залишки келихів, монети, часів Речі Посполитої. У міській раді вже оголосили, працюють над проектом музифікації об'єкта. Обіцяють облаштувати історичну локацію уже до кінця цього року. Це складова Станіславської фортеці, яка з'явилася от в 60-х роках 17-го століття. І, відповідно, їй понад 350 років, цій споруді. Розкопок ніколи не бачив тут в Франківську таких. Цікаво, звичайно, що тут відбувалось. Хто користувався і так далі. Ну, таке воно історичне значення, зрештою, має. 361 стільки чотирилапих хвостатих відвідувачів зібралися напередодні на святкування в Шотландії. Всі вони – золотисті ретривери. А відзначали 1,5-річний ювілей їхньої породи. Господарі милих створінь і глядачі, які прийшли подивитися на незвичайне видовище, залюбки діляться відео з подій в соцмережах. Уперше пса щойно виведеної тоді породи продемонстрували 1908 року. Це стало результатом багаторічної селекції, яку провели у псарні лорда Твідмаута, який жив у Шотландії та любив полювати. За задумом, ретривер мав стати ідеальним мисливським псом. Та згодом, завдяки приязній натурі, ретривери стали універсальними псами і загальними улюбленцями.